Понад 230 тисяч людей з тимчасово окупованих територій та населених пунктів, які постійно обстрілюються, приїхали до Запоріжжя з початком повномасштабної війни, за даними міської влади. Зустрічають їх ось в таких логістичних хабах. Тут їх годують, надають психологічну та медичну допомогу, а також допомагають із пошуком житла. Ми зібрали історії чотирьох людей з тимчасово окупованого Енергодара, Херсона та Миколаївщини. Андрій до Запоріжжя приїхав з Енергодара. За тиждень до цього вивіз свою родину. Каже, ситуація у місті енергетиків за останній місяць вкрай напружена. Рашисти дуже багато стріляють, обстрілюють, вилети, прильоти 2-3 секунди. Дуже складно. 1 сентября, вересня люди запам'ятають надовго. Розрушені квартири, спалені машини. За один вечір спалили десь около 30 машин. Дуже напряжено. І по городу, і то, що літає, не знаєш, куди прилетить. Є люди, яких забирали з роботи, і яких забирали з блокпостів. Оце було. Ну, от як ви собі представляєте, ви купили нову машину в тому году, а до вас підходять і кажуть, продай свого спортежа за 500 баксів. Ви продасте? Ну, от. А через два дні приїхали, його біля цього спортежа скрутили і увезли. І потім сказали, що в нього в машині є зброя. І за цього, ну, родичам сказали, що є зброя, за цього його забрали, за цього його побили. Я частний підприємець, у мене своя кав'ярня, і оце працював до останнього. Тут треба вибирати, чи їхати до родини і залишатися живим, чи мало лі може куди прилетить. Валентина разом з чоловіком виїхала з тимчасово окупованої Снігурівки, що на Миколаївщині. Шлях до Запоріжжя зайняв 2 доби. У нас місто Снігурівка окуповане, і ми виїжджали аж через Херсон. Багато питань задавали, чому виїжджаєте, а чому? Такі, знаєте, доводили людей до нервового зриву. У нас окуповано, там обстрілюють, да, там російські солдати стоять. Ну, німці, ну, як кажуть. Є, не трогали людей, а є, як сказати, обкрадали людей. Виносили з дому все, що можна. Вони пробують щось, якусь гуманітарку роздавати, ну, але ж люди з ними не хочуть мати справу. З нашої, з української території, ні. Вони російські не запускають нікого. А у вас діти є? У мене є, але ж до окупації я встигла їх відправити в Миколаїв. А тепер ми їдемо забирати їх у Миколаїв, оце через, а потім десь далі, не знаю. Кожного дня обстрілюють, кожного дня вони вечором йдуть, ну, в підвали, ну, а так що, неспокійно. Подруги Валерія та Ільміра до Запоріжжя приїхали з тимчасово окупованого Херсону. З рідного міста виїхали о 5 ранку 1 вересня. До Запоріжжя дісталося лише наступного дня після обід. Кажуть, окупанти затримали колону на Васильівці, адже того дня там була делегація з МАГАТЕ. Знову вранці потрапили в чергу на виїзд. І о 7 ранку почали проходити перевірку всіх своїх речей. І о 9 десь виїхали з цього блокпосту. Тобто стояли 2 години і почали рух далі. І ось десь о, напевно, 2 ми добрались до Запоріжжя. Ми сподівалися весь цей час, що ми зможемо дочекатися звідти. Зможемо так. Все-таки залишитись жити там, де ми народилися, де наші батьки, родичі, брати та сестри. Сестри ще залишились. І ось. Але більше немає сил. Ми, як люди з закритим ротом, ми маємо свою думку, але якщо ти її висловиш, то буде сидіти в підвалі. Вони такі говорять, що місця для всіх вистачить. Але коли ти бачиш, вони, чого ви нас боїтесь, ми ж вас тут захищаємо. Але, ну, у мене випадки з близькими друзями, що ніхто нікого не захищає, навпаки, калічить людей. Ну, жахливо. Коли їм жаріються на те, що, ну, ми позбавлені свого життя, яке у нас було, вони говорять, все запрацює, все зацвіте, все буде добре, але вони це відкривають у наших закладах, котрі будувала Україна, наші торгові центри, ось у нас там один новий кінотеатр, котрий повинен бути.
вони там відкрили свій супермаркет і говорять, ось як класно, ми зробили для вас супермаркет новий, але це наша будівля. Дуже багато шкіл взагалі не відкривається, тому що ну, немає персоналу, немає кому там працювати. Там, скажімо, з 5 шкіл зібрали усіх там вчителів, які погодились працювати, і зробили з них там один якийсь колектив в якійсь там одній школі. Їх дуже багато. І ті, що погодились, мабуть, також із них більшість ну, через залякування погодились на це, тому що багатьох і вчителів навіть ну, як викрадали, теж забирали на підвали директорів шкіл. У моєї знайомої мама працює в музичній школі, і директора їх цієї школи, там жінці 50 з чимось років, її забирали, виводили з квартири з мішком на голові, кудись тримали цілий день, ну, пресували її, там, мабуть, морально давили. Я думаю, фізично, по-моєму, якби не нашкодили, але морально дуже вбили її. Вона геть ніяка, але вона все одно не погодилась, вона сказала, я. Вона буквально на наступний день виїхала з Херсона. Мама моєї знайомої сказала, що вона ні в якому разі краще піде десь мити підлогу, ніж працювати на них. Виїхати хотілося вже ну, давно, просто ну, дуже страшно їхати насправді. Це дуже страшно, скільки історій. Коли ще виїжджали через Станіслав спочатку, потім через Давидів Брід, там дуже багато було історій, коли і на міни наїжджали, і під обстріли колони попадали. Навіть зараз ми от їдемо, ну, дуже страшно. Там, де колони їдуть, просто дири від ракет. Все, що вони зробили, це забрали. Забрали наше життя. Юлія Сенак, Андрій Варіонов, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.